два мужичка йшли автостопом, йшли, ну вже почало темніти, вони почали голосувати. Година, дві, три, ніхто не зупиняється, ніхто ж всі приїжджають. Тут чують десь із темряви кеди по асфальту. Дивляться, підбігла мужичонка з рулем от КамАЗа. О, пацани, проблеми! Вони так, та ні, все нормально. Ну, сідайте, підброшу. Ти чо, дурачок, біжи собі далі. Обрез. Я сказав, у машину! Ядрен батон, ну, звісно, в машину. Стали рядом, біжуть, їдуть. 5 кілометрів проїхали. Пацани, виходьте, тому що далі пост ГАІ, а у мене прав немає. Думаю, Господи, слава Богу, слава тобі. А я через Качани, через Папушою, і поїду туди. Да-да, їжджай. Поїхав. Вони такі, Господи, бігом до ГАІ, до посту. Командір, тут психбольной якийсь. Психбольной? І з рулем от КамАЗа? Да, командір, да, так і з обрезом. От сволоч, ми його вже второй год шукаємо, він без прав їздить. Бере руль від мотоцикла. Ану, вистрів мотоцикл. Та ти що, охренел, командир? Ну ти що, він автомат. Я сказав мотоцикл. Ті так, дьош, корола, попалий, муха. Так, ти в коляску, ти ззаді. Поїхали. Через Папушою, через Качани. Да, зараз за ним догонимо. І біжу. І це вже біжить з боку в коляски. Він дивиться. Е, ти що, охренел? Чого ти стоя? Ану, сядьте в коляски. Той присів, біжить, ж важко все, Качани. По морді все б'ються. І цей ззаді сидить і каже. Серега, і нахрена нам були ці пересадки? Сиділи б в КамАЗі, і Качани по морді не били б. Мужик стоїть на рельсах в 3 часа ночі і тупо смотрить так на рельси, вдаль. Підходить мент. Мужчина, а що ви тут робите? Мугаю, що трамвай жду. Та який трамвай? В таке время вони вже не ходять. А почему рельсы не убрали? Какие рельсы? Документы давай, пьяная морда! Мужик дает ему документы, мент смотрит. Слушаюсь, сейчас уберем. Пьяный фермер почав бить молотком свиню, потому что подумал, что это копилка. Вот вчера играл на фортепиано. Ну и что? Ну, что, выиграл я это фортепиано. Все что-то покупают. Одни яхту, одни футбольный клуб, кто-то виллу. Пойду, пожалуй, я за хлебом схожу. Приходит Чукча домой и спрашивает жену, чай кипеля? Она говорит, кипеля. Он, наливай. Она ему наливает, он раз отпивает, а он ледяной. И он ей в лицо. Она, хорошо, что не кипеля. В Испании во время кориды случился страшный инцидент, страшнейший, такого еще не было. Ну, вот выгоняют быков, и они толпу людей гоняют. Оказалось, 3 десантника после бодуна с криками «За ВДВ» развернули быков в обратную сторону.